Варварські та геть безглузді з військової точки зору ракетні обстріли Запоріжжя росіянами тривають. Наче за розкладом затемна ворог поціляє по цивільних об'єктах, завдаючи подекуди значних руйнувань. Сьогодні вранці ударили аж 10 ракетами по інфраструктурі та вдруге понівечили готельний комплекс у Центральному парку. Минулося без постраждалих, а напередодні розгатили гаражний кооператив на околиці міста. Наслідки атаки далі в сюжеті. 4:25. Чітко перший взрив. Він був самий сильний. Біля дивом вцілілого гаража пана Володимира справжній локальний армагеддон. Величезна вирва та потрощений надрузки бетон. Російська ракета понівечила тут із десяток боксів. Порахуйте. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Більше 10. Степана Михайловича росіяни позбавили гаража. На місці його автівки нині шмат бетону. Та чоловік тішиться, що встиг прибрати звідси свій ланос після ракетного удару. Дах рухнув згодом. Тільки вигнав машину. Поставив, подійшов, коли шум, крик. От це все рухнуло. Я не знаю, як мені повезло. Його сусід із гаражного кооперативу Володимир каже, йому не втямки, навіщо росіяни вгатили сюди ракетою. Не долетіла, мабуть, туди, куди мала летіти. Після удару він ще не заводив свої старенькі «Жигулі», не знає, чи досі справні. Тож нині для водія моменти істини. Можна виїжджати, тільки я так виїхав. У пана Степана нині інший клопіт, яким коштом лагодити розбити росіянами гараж. Якщо средства дадуть. Будемо сподіватися, машина ж то треба стояти. Загалом в ніч на понеділок російські варвари випустили по Запоріжжю кілька ракет, як і зазвичай гатили по цивільних інфраструктурних об'єктах. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, єдині новини.